Сьогодні ми поговоримо про більш такі прості теми, про структуру і функції. Одна із самих часто зустрічаючихся причин болей в спині, а від цього страждають, мабуть, чим старша людина, там до 70, тим більший відсоток людей страждає дискомфортом болей в спині. То це дуже-дуже актуально. І найчастіша причина – це зміщення структури. Зміщення структури може бути, знову ж таки, по різним факторам. Один із факторів – психічний, але якщо психічний фактор відбувся і закінчився, то тоді ти поправляєш структуру, і воно тримається. Якщо ж процес ще триває, от як той дівчина, що питання в її сім'ї, воно не вирішено. Тому тут треба працювати в сфері психіки, або з психологом, або через медитацію. Тобто шукати, ну скажімо так, вирішувати причину на тому рівні, де вона виникла. Але якщо це, наприклад, людина посварилась з кимось, або хтось її там якось обізвав, там іще щось таке, і це закінчилось, так? То тоді ми поправляємо структуру, воно тримається. Але найчастіше це людина могла послизнутися, підняти важке, особливо важке з розворотом, коли людина піднімає, у неї зразу зміщується структура. Або робить неправильні вправи. Тому що зараз, на даний момент, під йогою розуміють дуже багато якихось вправ, які до йоги можуть не мати ніякого відношення. Наприклад, якісь скручування, якісь такі речі, які, по суті, шкодять структурі.